Віршеві продовжують активно працювати над благоустроєм міста. Днями завершили капітальний ремонт центральної дороги, яка роками була вкрита вибоїнами. Попри те, що ця дорога знаходиться на балансі області, відремонтували її коштами міського бюджету, витративши 8 мільйонів гривень. Всі дороги, які центральні є в місті, вони є дороги обласного значення і одна державного значення. Поза як неодноразово керівництво та депутатський корпус звертались в обласну раду, в адміністрацію щодо розпочаття будівництва, ми так і не дочекалися, тому було потрібно приймати якісь відповідні рішення. Рішення було прийнято взяти під оперативне управління цією дорогою, тому що нам дало змогу виділити, профінансувати і виділити кошти саме на її ремонт. Минулої неділі зроблено поточний середній ремонт першої черги вулиці Гагаріна. Це надзвичайно важливо для нас, адже це центральна вулиця, весь район сюди їде, тому нагрузка на неї дуже велика. І робити її, і ліквідувати ямковість, зробити нормальне покриття для нас було надзвичайно важливо. Міський голова додає, попри карантин і відсутність належних фінансових надходжень у бюджет, вдалося реалізувати чимало проєктів. Окрім капітального ремонту на вулиці Гагаріна, продовжили поточні ремонти бічних вулиць, укладання тротуарної плитки та бруківки. Карантин, ковід, безумовно, вдарив по бюджету. І надходження, скажімо чесно, процентів на 30 упали. Тому говорити 4-5 місяців назад про виконання плану соціально-економічного розвитку міста на цей рік ми говорили, але вірилося важко. Тому що не знали ми, як поведеться, коли відмінять карантин, наскільки відновляться поступлення в бюджет. Ну, на щастя, після того, як карантин трошки пом'якшав, ми попали в жовту зону, в принципі, можуть робити промислові підприємства, підприємницькі структури. Чесно кажучи, бюджет почав поповнюватися. Вже незабаром, завдяки клопотанню міської влади, в Віршаві з'явиться і нова амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Будівництво закладу зараз на завершальному етапі. Проходить нове будівництво Іршавської амбулаторії. Амбулаторія почалось будівництво повністю абсолютно з нуля, що дасть змогу жителям міста, також всій громаді проходити лікування, обстеження вже в сучасних нових умовах. Пан Олександр каже, майже 90% робіт уже позаду. Зведені стіни та дах, встановлені вікна та двері. Нові умови місцеві жителі зможуть оцінити вже найближчим часом. На цей момент вже зроблено 95% внутрішньої роботи. Зараз приходимо плавно до облаштування під'їзної дороги, прибудинкової. І на день міста буде жителям Іршавської громади такий подаруночок. Буде відкрита нова сучасна амбулаторія.